На околиці села П'ятидні місцевий краєзнавець Володимир Музиченко показує братські могили, у яких, каже, 1943 року нацисти розстріляли близько 18 тисяч євреїв. Вижили випадково одиниці. Відомий факт, жінка одна вижила, вона живе в Ізраїлі, яка вилізла з-під трупів, поранена. В одній машині вчинили колотнечу і вискочили з машини, люди розбіглися, але це були такі виняткові випадки. Про родину Бойків із села Маркостав, яка в роки Другої світової війни прихистила єврейську дівчинку, дізнався випадково, каже краєзнавець. В 17-му році я презентував свою книжку, присвячену історії єврейської громади міста Володимира Волинського, в Гарвардському університеті в Сполучених Штатах. І після презентації до мене підійшла людина, яка представилась Сідней Лейфер. Він сказав, що його мама родом із Людмира. Людмир – це єврейська назва Володимира Волинського. І вона була врятована українською родиною. І повернувшись в Україну, я розшукав цю родину. Любов Іваницька – онука Лукерії Бойко, жінка, яка врятувала єврейську дівчинку Маню Лейфер. Вона говорить, цю історію розповів їй нині покійний батько Леонід Бойко. На той момент йому було 10 років. Моя бабуся, маючи четверо дітей, взяла свою сім'ю, молоду єврейську дівчину. Їхня сім'я була вся загнана в гетто. І там загинула вся їхня родина, 60 чоловік. Загинув батько. Залишилася в живих тільки її мама, дві сестри, один дядько і його син. І вони вирішили тікати. Їм вдалося втекти з гетто. І вони переховувалися і шукали місця, де може хтось їх прийме. Любов Іваницька розповідає, дівчинку її родина переховувала 2 роки. Ховали на печі, закладали подушками, бо в цей час, і хтось мусив в цей час сидіти біля неї, бо мало що могла десь поворушитися чи десь ненароком чихнути, то щоб не було ніякої підозри. В селі ніхто не знав, знав тільки сільський староста і мамина, бабусина сестра. Це Маня, це син Джефрій, це Сідней і Девід. 2007 року родина Лейферів розшукала родину Бойків. Усі 3 сині врятованої приїздили в Україну, батьківщину своєї матері. Сама Маня спілкувалася з Бойками лише телефоном. Їй каже, я вже стільки років не говорила українською мовою. Деякі слова забувала, то по-польськи мені казала. Але так от дуже радісно було з нею говорити. За ті події то я не згадувала, бо я знала, як то їй тяжко це нагадувати. 5 років тому Маня Лейфер померла. Я вирішив підняти питання про визнання представників цієї родини праведниками народів світу. Я вважав це своїм обов'язком, тому що, можна сказати, я таким чином віддаю якісь борги, оскільки мою маму так само врятувала звичайна українська родина. Документи для того, аби родині Бойків присвоїли звання праведників народів світу, краєзнавець подав торік. Лист з Єрусалима родина отримала у жовтні 2019 року. У ньому йдеться, що Лукерія Бойко отримує звання праведник світу посмертно. 5 лютого медаль і почесну грамоту вручать її онуці Любові Іваницькій. Євреї завжди говорять таку фразу «ніколи знову». Ми повинні зробити все для того, щоб ніколи подібне не повторилось. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.